Недригалів, Іваниця, Гринівка, Куліщівка, Маршали та Хоружівка – об'єднана територіальна громада із населенням понад 10 тисяч осіб утворилася наприкінці 2016-го. За рік спільної роботи зрозуміли – бюджет поступово зростає. По 2017 року десь на 7 мільйонів фактично він збільшився. І проєкт, який готується десь на 2018 рік, тобто по власних доходах, ми ще на 7 мільйонів його десь піднімаємо. А так, взагалі, на сьогоднішній день по 11 місяцях, значить, 59,7 мільйонів, значить, це складає загальний бюджет нашої Недригалівської селищної ради. У новому бюджеті є ресурс для розвитку інфраструктурних та соціальних об'єктів. Над розробкою таких проєктів намагаються працювати спільно з громадськими організаціями, говорять управлінці. Ви знаєте, коли відбувається перехідний цей період, то важко сьогодні все закумулювати, тому що, як би там не було, ми одні з перших створювали цю громаду в області, і тому ми тоді вчилися, ми і сьогодні навчаємося, тому що багато питань от бюджетного формування, все-таки це потрібно фахові підхід до всіх. І тому десь попередні розрахунки були, консультації були у нас з громадськості. Ми враховували громадські організації, які йдуть поруч з нами. Втім, наголошують, в більшості випадків ініціатива йде від керівництва. Молодь, якої у селах небагато, питаннями бюджету майже не цікавиться. На даний час наша молодь, я б сказала, низько проінформована про можливості, яка вона має на всеукраїнському і обласних уровнях. Тому на даний час ми інформуємо про ті можливості, які може отримувати молодь, про написання проєктів, про участь у різноманітних грантах, про участь у різноманітних тренінгах та заходах. Ми сподіватимемося, що в майбутньому наша молодь зможе достойно представляти як Недригалівський район на обласних та всеукраїнських рівні. І така ситуація не поодинока, бо у громадах, віддалених від великих міст, нижчий рівень активності населення. Децентралізація – це всього-навсього нові інструменти та можливості. І там, де їх використовують, там дуже класно. На жаль, громадянське суспільство в малих об'єднаних тергромадах не розвинено. Але якщо вони старші підключають якісь проекти молодь, то справа тоді рушає з місця. Так що єдиний вихід – це підключати молодь і шукати їхні інновації. Роботу над створенням потужних інститутів громадянського суспільства у Недригалівській ОТГ вирішили починати серед наймолодшої аудиторії. Тому активно розвивають опорну школу, яка за підсумками обласного конкурсу зайняла друге місце у рейтингу. Ми маємо два комп'ютерних сучасних класи, лінгафонний кабінет, 11 інтерактивних комплексів, 4 мультимедійні системи, школа під'єднана до Wi-Fi зони, працюємо над створенням електронної бібліотеки, вона забезпечена комп'ютерним обладнанням. Всі початкові ланки забезпечені плазмовими телевізорами і ноутбуками. Старшокласники школи беруть участь у всеукраїнському конкурсі «Новітній інтелект», де юні жителі громади демонструють наукові, організаторські та соціальні вміння. Це проект для обдарованих дітей, який працює над зміцненням їхніх знань, для того, щоб діти могли себе проявляти, налаштований на те, щоб у дітей розвивалося логічне мислення, пам'ять, щоб вони могли фільтрувати інформацію, яка сьогодні є доступною для них. Жителі громади говорять, об'єднання сприяє розвитку території, створює нові інструменти для впливу на владу, розширює повноваження на місцях. Тому вже працюють над розширенням громади. У планах приєднання іще 4 населених пунктів району.